У Запоріжжі під час зливи на балкон житлового будинку впало високе дерево. На місці події побувала наша знімальна група. Ця велика тополя впала на балкон Лілії під час вчорашньої сильної зливи, перетворивши його на купу битого скла, віток та уламків даху. Жінка каже, від руйнування самої квартири її врятував тільки матрац, який вона, аби згодом викинути, віднесла на балкон. Услышали, как посыпались стекла, вышли, увидели, конечно, жуткую картину. Тополь упал полностью на наш балкон, сорвана крыша, выбита рама, разбит полностью балкон. Дали сразу заявку, во все инстанции перезвонили на 1580, в аварийную службу звонили, службу 101, службу спасения. В общем, во все службы, которые только можно было звонить. За словами Лілії, аби зняти це дерево, аварійна служба приїхала тільки сьогодні о 10-й ранку. Вона додає, демонтаж тривав близько 2 годин. І під час нього лопнуло вже і скло на балконних дверях у кімнату. Жінка каже, тепер вона не має навіть гадки, до яких інстанцій їй звертатися, аби отримати компенсацію за понесені збитки. Куда мне звонить дальше, то ли мне ждать какой-то комиссии, которая приедет, оценит этот ущерб, то ли куда мне обращаться. Я обзвонила уже и горсовет, и облсовет, и пересылают меня от одной инстанции к другой, и нигде никакой реальной помощи я ни от кого добиться не могу. Лілія та інші мешканці будинку зазначають, вони вже неодноразово писали звернення до комунальних структур, щоб біля їхнього будинку кронували ці високі дерева. Втім, тут їх і досі ціла алея. Люди говорять, і з острахом чекають наступної літньої зливи, адже впасти та пошкодити інші квартири може будь-яке з них.